Дорогі співвітчизники, ще мить, і літопис 2018 року ляже в архів української історії. А місце там для нього особливе. Воно поруч з 1991, коли було проголошено нашу державну самостійність. 15 грудня тут, у Святій Софії, відбувся об'єднуючий собор, і тисячі людей, які зібралися на площі, не соромилися сліз. І то були сльози радості. Народилася нарешті автокефальна православна церква України, визнана світовим православ'ям. Боротьба за незалежність нашої церкви тривала сотні років і успіхом увінчалася лише тепер. І це справжнє диво. Це знак Божий, що у нас, українців, точно усе буде добре. Днями, разом із благою вістю про народження Спасителя, Україна отримує довгоочікуваний Томос – грамоту від Вселенського Патріархату. І вона документально засвідчить нашу духовну незалежність. Ми стали далі від Москви і ближче до Європи. І це чітка стратегія, якої неохильно дотримуємося протягом останніх 5 років. Ми йдемо своїм шляхом. Ані обіцянки манни небесної, ані зерна зневіри, ані зілля розброту, ніщо не повинно розвернути нас назад. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Хотілося б, щоб саме ці слова стали гаслом для наступного року. Для влади, для суспільства і для кожного громадянина. Тим більше, що 2019-й – це століття акту злуки. Століття нашої соборності. І ми нічого не прагнемо більше, ніж миру. І ніхто не прагне миру більше, ніж ми. Тож дозвольте від вашого імені насамперед привітати українських воїнів. Це вони гарантують нам тишу і спокій в цю новорічну ніч. І хай вдячність нашу і тепло наших сердець відчують і моряки, які перебувають в російському полоні. І поранені серед них Андрій Ейдер, Василь Сорока, Андрій Артеменко, і українські політв'язні в російських тюрмах, і наші громадяни, які стали заручниками на тимчасово окупованих територіях, я звертаюся до мільйонів співвітчизників в Криму та по той бік Донбасу. Ми обов'язково повернемося до вас з миром, якою б довгою не була дорога. І наша сім'я неодмінно воз'єднається за одним столом, за яким Новий рік зустрічають за київським часом. Дорогі українці, найважче вже минуло. І найгірше теж позаду. Попереду поступове зростання економіки і відновлення рівня життя. І це результат спільної нашої кропіткої праці. І головне, у передвиборчій гонитві не затоптати паростки розвитку, пророщені ціною великих жертв і колосальних зусиль кожного з вас. І тоді ми точно переможемо. Бажаю всім щасливого Нового року, щоб наша доля нас не цюралась. Слава Україні!